Як відволікти дітей від численних девайсів? Питання інтернаціональне. Приміром, у Сполучених Штатах малечу розважають спортом. Гуртки та секції задоволені не дешеве, аби зацікавити, а не відштовхнути вихованців. Тренери хвалять усіх і дбають про те, аби кожному було весело. Наш спеціальний кореспондент у Вашингтонському бюро «Голосу Америки» Юлія Єрмоленко побувала на тренуванні з хокею і познайомилась із дівчинкою, закоханою у цей, здавалося б, чоловічий вид спорту. Софія і Ясі розмовляють про космос, поки їхній татко мчить вечірньою автострадою. Менша сестра займається гімнастикою, старша – хокеїстка. 25 кілометрів до ковзанки – відстань чимала, але за цей блиск в очах можна проїхати півсвіту. Я люблю відчувати подих холодного повітря. На ковзанці ти пітнієш, і коли крижане повітря торкається щік, це так… Це дуже-дуже-дуже приємно. Коли Софія вперше заговорила про хокей, її мама Емма навіть злякалась. Ми були шоковані, коли наша дворічна донька почала вдавати, що грає в хокей, а потім попросила ковзани, ключку і благала нас віддати її на секцію. Мене не лякає ні дорога, ні торби з формою, але я ненавиджу холод. Головний захист від холоду і падінь – форма. Це Софія вивчила найперше. Мені подобаються хокейні шорти. Вони захищають ноги під час падіння. А падаю я багацько. Рукавиці теж корисні, бо якщо руки голі, а ти впав, хтось проїздить повз, і все, пальців нема. Захисна амуніція нещадна до гаманця. Батьки змушені викручуватися. Більшу частину купуємо на секонд-хенді, так і економимо. Зрозуміло, що шолом тільки новий. Торік ми витратили на все $100, тож все не так жахливо, як я очікувала. Оренда льоду і послуги тренера – більше $1000 на рік. Якщо команда бере участь у змаганнях, суму можна сміливо множити на 5 через вартість переїздів. Дехто із дітей, безумовно, мріє і про велику хокейну кар'єру. Але головне завдання тренера – аби всі отримали задоволення. І головне – вибігали енергію, накопичену за день у школі. Тренер Джонні буквально вчить дітей заново ходити, тільки кригою. Олімпійських рекордів від вихованців не вимагає. Головне, аби веселилися і не забували пити воду. Як і в професійній хокейній лізі, у дитячому спорті не обходиться без невеличких бійок. Трапляється. Якщо ми відпрацьовуємо жорстку гру, то вітаємо змагальний дух. Інколи бувають битви за шайбу або підрізання. Діти цього віку ще й гратися люблять. Тренер просто має все контролювати. Команди зазвичай змішані, але дівчата і бігають, і штурхаються на рівні з хлопцями. Я не думаю, що хлопці чимось краще за дівчат. Ми рівні, дівчата можуть грати жорстко. Найкраще у хокеї – командний дух. Через нього Софія навіть шпинат їсть із задоволенням, аби мати сили і не підвести друзів. Біднішим родинам держава допомагає, влаштовує відкриті уроки із безкоштовним льодом і амуніцією. Все, аби змусити малечу рухатись. Зараз діти фактично виростають із девайсом у руці, і це зрозуміло. Спорт дорогий, але малих треба стимулювати. Якщо не хокей, нехай інша активність. Бодай кілька годин на тиждень, аби вони побачили, що існує інший світ, поза комп'ютерами. Із Вашингтонського бюро «Голосу Америки» спеціальний кореспондент Юлія Ярмоленко. Факти ICTV.